Бюджет ефективності у парламенті презентували проект кошторису на 2020 рік. Гроші на військо. Палата представників Конгресу США погодила виділення Україні 250 мільйонів доларів. За день до Октоберфесту Мюнхен готується до найбільшого пивного фестивалю світу. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Майже сотню людей евакуювали цієї ночі з охопленого вогнем Луцького військового госпіталю. Серед них семеро важкохворих пацієнтів та 11 працівників медзакладу. Усіх перевели до міської та обласної клінічних лікарень. Ніхто не постраждав. Людей серед ночі забрали швидкі та небайдужі місцеві таксисти. Як повідомили в ДСНС, зайнялося близько другої ночі. Очевидці кажуть, дах спалахнув за лічені хвилини. Вогонь через дерев'яні прикриття швидко поширився всією горішньою частиною будівлі. За дві години пожежу вдалося ліквідувати. Обставини інциденту з'ясовують. Я вже побачила, коли почула тріщало, побачила, коли людей виводили до цього. Чоловік спустився вниз, але швидкі забирали людей. Були на візках люди. Ну, були хлопці з рюкзаками просто. Ніхто під час цієї пожежі не постраждав. Це найголовніше. Ось. Ну, а щодо пошкодженого майна, то очевидно, досить суттєво, тому що будівля вже давнього терміну забудови, крокви, балки, дерев'яні конструкції сухі, по них вогонь дуже швидко розповсюджувався. 13 ворожих обстрілів зафіксували на сході країни минулої доби. Окупанти зосередили вогонь на північному районі проведення операції об'єднаних сил. Били з мінометів, гранатометів і бронетехніки. Доба минула без втрат. Сьогодні на лінії розмежування одна провокація. Найманці обстрілювали Новолуганське з гранатометів. Докладніше про ситуацію на фронті. Руслан Смачук. Ось так, затопленими окопами, на Донбасі йдуть рясні дощі, нас ведуть до передових позицій бойовиків під Мар'їнкою. За тими хатами вже укріплення супротивника. Важке озброєння тут зараз не використовують, воно дуже гучне і залишає сліди, тож бойовики вдаються до іншої тактики. Обстановка стабільно напряжена, постійно працюють снайпери, безпілотні літальні апарати літають, противники від розвідувальні дії. Періодичні простріли. От недавно у нас було 200-300. По тактиці їхньої роботи йде якби приманка, ведеться вогонь із позиції противника, чи автомат, чи РПГ, чи кулемет. І щоб наші люди дали їм відповідь, і щоб у них була можливість, щоб їхній снайпер міг, скажімо так, над нашим особовим вкладом донести вогневе ураження. На околицях Мар'їнки справжній смертельний лабіринт із побитих хат, окопів і бліндажів. У деяких місцях поводитися треба дуже обережно. Ну, на цих позиціях військові кажуть розмовляти дуже тихо, ні в якому разі не кричати, бо бойовики знаходяться дуже близько, можуть почути, і це може в свою чергу визвати обстріл. Проте навіть тут періодично можна зустріти мирних жителів. Це спотворена багаторічною війною реальність фронтової Мар'їнки. От приїхала там, розочки зірвала, винограду нарвала свого. Ну, будинок вони розбити, ну сад ще ж є, і ми там ухажуємо, кожен їздимо. Ви ж розумієте, що кожного разу, коли ви туди їдете, ви ризикуєте, на що вас можуть поранити або... Ви розумієте, вже навіть жити не хочеться без своєї хати. Ну що я, ми приблудні усі, ну як це? Чим ми ризикуємо? Чим? Нервами. З Донеччини Руслан Смачук, Богдан Савруцький та Олег Зубов, телеканал «Інтер». 30-та механізована бригада імені князя Острозького повернулася із фронту до місця постійної дислокації Новограда-Волинського. Її бійці з перших днів російської агресії боронили Україну на Сході. Цьогоріч бригада протягом майже року виконувала завдання на Світлодарській дузі. Після зустрічі з родинами армійці пройшли містом урочистим маршем та вшанували полеглих у боях побратимів. Військові допомозі бути. Палата представників Конгресу погодила надання Україні 250 мільйонів доларів після тимчасового блокування з боку Білого Дому. Ухвала передбачає виділення грошей для військової допомоги Києву впродовж наступного фінансового року, що у США починається 1 жовтня. Документ іще має підтримати Сенат. Минулого тижня в Вашингтоні підтвердили, що і надалі надаватимуть військову допомогу Україні для протидії російській агресії.
В Україні сьогодні вшановують пам'ять загиблих журналістів. 2007-го цей день започаткувала Національна спілка журналістів як нагадування про вбивство Георгія Гангадзе. Напередодні на Соборній площі Черкас зібралися колеги убитих місцевих журналістів Василя Сергієнка та Вадима Комарова. Своєю акцією вони намагалися привернути увагу тамтешньої влади, адже вбивцю Комарова поліція досі не встановила, а звинувачених у викраденні та вбивстві Василя Сергієнка суд нещодавно випустив під домашній арешт. Утім, ніхто з чиновників на акцію так і не прийшов. Закатували, в лісі закопали, і тепер вони гуляють на свободі і посміхаються, їм добре. А Сергієнко? Йому як? А нам, які це все спостерігають, нам як? З цим треба миритись чи ні? Ми вимагаємо публічного звіту, регулярного, по розслідуванню цих справ, про які ми щойно говорили. Сьогодні у Верховній Раді презентували проект закону про державний бюджет України на 2020 рік. Його представляла міністерка фінансів Оксана Маркарова. Детальніше розпитаємо мою колегу Ксенію Барвіненко. Вона саме працює у парламенті. Вітаю, Ксенія. Тож, які основні позиції кошторису та які претензії у депутатів до документа? Вітаю, Олександре. Отже, давай одразу до основних показників і основних цифр бюджету 2020. За словами міністерки фінансів Оксани Маркарової, головним пріоритетом бюджету на наступний рік залишається національна безпека та оборона. На цю галузь планують виділити понад 200 мільярдів гривень. Це майже 5,5% ВВП. Доходи давнього бюджету складають 1 трильйон 79 мільярдів гривень. Важливо, що вперше ми не подаємо під цей законопроект зміни до податкового кодексу. Немає, всі доходи, які враховані в цьому бюджеті, базуються виключно на сьогоднішніх доходах і на сьогоднішніх ставках. В видатках у нас в фокусі, в першу чергу, звичайно, це національна безпека і оборона. В цьому бюджеті на національну безпеку і оборону закладено 245 мільярдів гривень, причому постатейно розподілено, і це 5,4% до ВВП. Постатейно розподілені видатки, базуючись на видатках 2019 року. І прошу звернути увагу, що з'явилась окрема бюджетна програма 6501060, в якій на Раду національної безпеки закладено додаткові кошти, які будуть розподілені до другого читання. Додам трохи ще цифр з бюджету 2020. Майже 136 мільярдів гривень наступного року планують витратити на освіту, 108 мільярдів на охорону здоров'я і майже 75 мільярдів на будівництво та ремонт доріг. За словами міністерки фінансів, зараз 100% акцизних зборів іде в так званий дорожній фонд. А от найбільше грошей виділяють вже, як зазвичай, на обслуговування боргів України, як внутрішніх, так і зовнішніх. Те, що ми повністю забюджетували і повністю виконаємо свої зобов'язання, дозволить нам на кінець 2020 року наш борг до ВВП знизити до 46,7%. Це робить нашу економіку стійкішою, це робить нас більш готовими до наступних років, і це дозволить нам більше коштів в майбутньому виділяти на розвиток. І хоча міністерка фінансів запевнила, що бюджет збалансований і реалістичний, у нардепів дуже багато питань до розподілу коштів, зокрема в соціальній сфері. На жаль, даний проєкт бюджету на наступний рік є повним розчаруванням. Він не те, що долає епоху бідності, він навпаки консервує епоху бідності. Окремо хотів би звернути увагу, що даним проєктом не виконується жодних зобов'язань щодо поліпшення захисту забезпечення прав дитини, ні на лікування, ні щодо соцзахисту, ні підтримки дітей, які постраждали від військових дій. Окремо звертаю увагу щодо дітей-сирі, дітей, позбавлених батьківського піклування, у яких виплати прив'язані до прожиткового мінімуму, а він піднімається лише на 5%. Вони і так уже в бідності. Що стосується всіх соціальних програм, насправді, які закладені в цьому бюджеті. А це і програма допомоги сім'ям з дітьми, на яку закладено 59,5
мільярди. І програми різноманітні, які стосуються і субсидій, і пільги субсидій в різноманітних формах. Це питання обговорення в рамках соціальної політики. Втім, це поки не остаточний варіант бюджету. Всі цифри і всі показники можуть суттєво змінитися після того, як депутати внесуть всі свої так звані хотілки до фінансового документу і обговорять їх в комітеті. Олександре? Дякую, Ксенія. Ксенія Барвіненко з Верховної Ради. Там сьогодні представили державний бюджет на 2020 рік. Кожному депутатові по касовому апарату. Із такими гаслами черкаські підприємці вийшли на акцію протесту під стіни обласної адміністрації. Вони вимагали від чиновників не допустити впровадження касових апаратів для малого бізнесу. Чому? Розкаже Станіслав Кухарчук. Пікет черкаських підприємців став реакцією на два законопроекти, які Верховна Рада ухвалила у першому читанні 10 вересня. Якщо вони набудуть чинності, бізнесменам другої, третьої та четвертої груп оподаткування вже з 2021 року доведеться встановлювати касові апарати, а за невидачу покупцям фіскального чеку платити чималі штрафи. Але представники малого бізнесу вже називають ці нововведення вбивчими. Люди вже крик душі, вони приїхали. Це йде по всій країні. Ці законопроекти стосуватимуться торгівлі, інтернет-магазинів та сфери надання послуг із обігом коштів понад 1 мільйон гривень на рік і з найманими працівниками. На думку депутатів, це дасть змогу вивести малий бізнес з тіні, але сам малий бізнес проти такого контролю. На думку Лідії, голови профспілки підприємців Запоріжжя, це спричинить здорожчання товарів. Касовий апарат, він несе дуже великі розходи. Це сам касовий апарат. Це треба і підприємцю, і на наемного работника, я имею в виду, повезти на семинар, который они обучат. Плюс еще сервисное обслуживание. Крім того, підприємці впевнені, законопроекти недоопрацьовані, адже більшість торгівельних точок, де мають встановлюватися касові апарати, розміщені на ринках просто неба або у маленьких та незручних приміщеннях. Це 100 грам, да? 8 гривень, да? Людмилу ці закони торкнуться безпосередньо. Вона вже два роки, як відкрила ФОП другої групи. Але на акцію не пішла. Роботи багато. У маленькому магазинчику жінка торгує продуктами здорового харчування. Каже, приховувати їй нічого. Обіг магазину близько 50-60 тисяч гривень на місяць. З них підприємець платить 1700 гривень єдиного податку. Якщо вже всі будуть ставити, наші будинки будемо ставити, ну поки ще... У мене тут немає чого приховувати, у мене такі обороти, там, я все правильно віддаю, звіти, все, кожен рік, в кінці року звітність у мене. Акція підприємців під Черкаську обладміністрацію стала попереджувальною, аби влада звернула на них увагу. Найближчими днями невдоволені представники малого бізнесу анонсують подібні акції вже по всіх містах України. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал «Інтер», Черкаси. Спадковий скандал у столиці. Чоловік після батькової смерті не зміг отримати майно, яке той заповів синові. Перед смертю чоловік начебто скасував власний заповіт. Родина потерпілого стверджує, все це – шахрайська схема для ошукування пенсіонерів. Докладніше в матеріалі. Це дача. Постройки 1970-х років. Вона принадлежала моєму діду, отцу. Олександр виріс на цій землі. Ще за життя нині покійного батька отримав заповіт на дачу, тож після поховання приїхав сюди без вагань. Ну, побілив дерев'я, покопався в огороді, покопав, поділав тут таку хазяйську роботу. Тут дзвонок, мене визиває слідователь. Говорить, ви захватили імущество свого отця. Думав, спочатку це розіграш. Згодом з'ясувалося, батько кілька разів переписував заповіт то на Олександра, то на свою дружину, то знову на Олександра. А перед смертю поїхав до нотаріуса і скасував усі заповіти на сина. Олександрові ж про це ніхто не сказав. Родина стверджує, усе це аж надто схоже на шахрайську схему. І майном законних спадкоємців намагаються заволодіти сторонні люди. Він все время був рядом з отцом. И я, собственно, тоже старалась помогать, чем могла. Я уверена, что мы попали под схему. Рассчитывают получить все имущество стариков, устранив при этом законных наследников. Покійний батько та його дружина – люди з інвалідністю, тож кілька років тому їм призначили соцпрацівника. Олександр стверджує, саме це і стало переломним моментом.
Отношения в семье начали портиться с момента появления в доме социального работника Лаптевой Ольги. Она уволилась с социальной службы и начала маніпулювати стариками. Наразі пані Ольга досі опікується вдовою Вікторією Панфіловою. Нам вдалося додзвонитися до колишньої соцпрацівниці, утім спілкуватися вона відмовилася. Зустрітися ми можемо з вами? Да не могу я. Справу вже кілька років поспіль розглядає суд. Жодних доказів того, що особа перебувала в якомусь стані, який би став би під сумнів її значення, його, що він не розумів значення своєї дії або керувати ними немає на даний час. Він вчинив правочин на користь своєї офіційної дружини. Із вдовою Вікторією Панфіловою ми змогли поспілкуватися лише телефоном. І вона, і її друзі стверджують, батько Олександра скасував заповіт за серйозних причин. Никакой помощи не было вообще речи. Что им надо просто меня ущучить и все. Довести, если не три года продолжают эти игры. Він звертається до того Сашка, щоб він йому допоміг. Він сказав, оце ти покладеш заповіт на дачу на моє ім'я, я тобі буду допомагати. Утім, справжність та правомірність заяви на скасування заповіту під великим сумнівом, так стверджує адвокат Олександра. За його словами, суд відмовляється викликати на допит ключового свідка – нотаріуса. Нотаріус є невід'ємною частиною схеми, коли шукають людей похилого віку, і ця квартира за змогою нотаріуса вже десь потихеньку кудись уходять. Боїться дати показання, які можуть стати підставою для позбавлення або свідоцтва нотаріуса, або там до притягнення до кримінальної відповідальності. Коментувати ситуацію журналістам нотаріус теж відмовилася, а родина Олександра збирається і надалі боротися за свої права у суді. Катерина Сривкова, Сергій М'ясоєдов, Вадим Свиридонов, новини телеканал Інтер. Порятунок для мами. У Черкасах багатодітна родина Лесі Білан бореться за її одужання. Два роки тому у 36-річної жінки виявили злоякісну пухлину у молочній залозі. Після операції та курсів хіміотерапії здавалося, що хвороба відступила, та цього літа пухлина дала метастази в легені, і Леся знову мусила почати лікування. Утім, грошей на нього вже немає. Давай напишемо за Рінка. Ні, він ще бік, дивись отак. Правильно, Леночка? Давай. Далі. Давай. Від своєї матусі Лесині діти не відходять ні на крок. Молодший – 3, старший – 12. Через щільний графік лікування жінка зараз не часто буває вдома, тому кожна хвилина в родинному колі – справжнє щастя. Ось уже два роки Леся бореться з онкозахворюванням. У неї злоякісна пухлина молочної залози. Після операції та курсу хімії багатодітна мама сподівалася, що одужає. Та після цьогорічного обстеження з'явилася підозра на рецидив недуги. Він сказав, що це підозра погана, робіть КТ, зробили. Ну і підтвердилося, що це метастази в легенях. Це було шоком дуже сильним. Нині Леся знову проходить курс лікування, але вже в столиці. Після чергового курсу хімії у жінки почало випадати волосся. Щоб морально підтримати маму, малеча зробила собі короткі зачіски. Класно, тому що це така підтримка. Я не знаю, як це пояснити. Вона відчувається такими якимись хвилями від сім'ї. Мало не кожен місяць Леся змушена їздити на процедури до столичної клініки. Щоб як її життя не страждало, пацієнтка згідно свого статусу і згідно свого діагнозу має проходити хіміотаргетну терапію. Вона у нас отримала 2 цикла. В принципі, стан її стабілізувався, покращився. Домашнє господарство, виховання дітей та забезпечення родини тепер повністю на плечах Лесиного чоловіка. Виходить, працюю на двох роботах і цього дуже не вистачає. То велика сім'я і занадто багато трат таких постійних. Це така вимушений крок, вимушена доля, це потрібно зробити. За останні півроку родина витратила на лікування Лесі понад 300 тисяч гривень. Це були всі їхні заощадження. На подальший курс грошей вже немає. Тому діти та Юрій просять всіх небайдужих допомогти врятувати їхню маму та дружину. Анна Філь, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер.
Допомогти Лесі у боротьбі з важкою хворобою можете і ви. Усі реквізити зараз бачите на своїх екранах. Також їх можна знайти на сайті. Подробності є у розділі «Ми допомагаємо». Не будьте байдужими. Стрілянина у Вашингтоні. Невідомий відкрив вогонь напередодні ввечері у дворі приватного будинку за кілька кілометрів від Білого дому. Одна людина загинула, п'ятеро зазнали поранень, двоє з них у критичному стані. Зловмисника не вдалося затримати, його мотиви невідомі. Поліція з'ясовує обставини інциденту, опитує свідків і переглядає відео з камер стеження. США можуть відрядити на Близький Схід нові сили військових. Про це повідомляють американські ЗМІ. Це пов'язано з прогнозами Ірану і атакою безпілотників на об'єкти саудівської нафтової компанії. Припускають, що на Схід спорядять ескадрилію винищувачів та військове обладнання, здатне перехоплювати балістичні ракети. Глобальна п'ятниця заради майбутнього. Сьогодні стартує всесвітня акція за боротьбу з кліматичними змінами. Участь у ній мають узяти активісти у 160 країнах. Одними з перших почали австралійці. У Сіднеї на демонстрацію вийшли тисячі людей. Масштабну акцію готують у Нью-Йорку. Учням 1700 шкіл дозволили пропустити уроки заради участі в протесті. Ймовірно, до них приєднається юна шведська активістка Грета Тунберг, яка рік тому започаткувала екорух «П'ятниця заради майбутнього». Його учасники закликають світових лідерів негайно вжити заходів для відвернення екологічної катастрофи. Ми не побачили жодних змін у діях політиків після останнього страйку. А отже, будемо і надалі боротися за стабільність, якої заслуговуємо. Зокрема, економічну, яка потрібна нашій планеті. Мусимо донести ідею, що відновлювана енергія може бути альтернативою. Це наш єдиний вихід. Найбільший пивний фестиваль світу «Октоберфест» уже завтра розпочнеться у Мюнхені. На гостей чекають тисячі літрів особливого баварського напою. А ще німецькі смаколики, костюмовані паради та розваги. Щороку на свято приїздить мільйони туристів. Як готуються їх зустрічати? Дивіться в сюжеті. Мюнхен налаштувався на святковий настрій. У середмісті з'явилися атракціони і сувенірні крамниці. А вже в суботу музика тут лунатиме під передзвін пивних келихів і аромати баварської кухні. Дітер Райтер – мер Мюнхена, господар на цьому святі. На нього чекає почесна місія – відкоркувати першу діжку, щоб дати старт гулянням. І стежити, аби задоволеними залишилися і гості, і містяни. Каже, за останній час фестиваль змінився. Усе тому, що щасливі за рекордами не женуться. На Октоберфесті вже давно не встановлювали ніяких рекордів. Чесно кажучи, вони нам і не треба. Навіщо випивати найбільше пива, продавати найбільше курячих ніжок чи зустрічати більше гостей, ніж будь-коли? Думаю, мюнхенці останніми роками відчули, що фестиваль став більш затишним і привітним. Зате вартість солодового напою щоразу сягає нових максимальних позначок. Порівняно з минулим роком літр хмільного здорожчав на 3% і зараз коштуватиме в середньому 11 євро. Утім, спробувати таке пиво можна лише на Октоберфесті. Його варять за особливим рецептом. Для гостей з-за кордону це недорого. У Скандинавії, США чи Австралії літр пива коштує значно дорожче. Звичайно, мені б хотілося, аби ціни не зростали хоча б кілька років підряд. Але броварі, на жаль, так не думають. Аби свято ніщо не зіпсувало, поліція традиційно працюватиме у посиленому режимі. Адже німці добре пам'ятають низку терактів, яка кілька років тому сколихнула Європу. Німеччина, на жаль, звикла жити з постійним острахом, надто коли відбуваються масові заходи, як от Октоберфест. Але ці побоювання вже давно не виправдовуються. Німецькі правоохоронці дуже професійні, тож тут, у Мюнхені, ми не розслабляємося, але й не хвилюємося. Триватиме цьогорічний Октоберфест до 6 жовтня. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Якуського шамана, який йшов до Москви виганяти дух Путіна, затримали російські силовики. Про це повідомляє Радіо Свобода. Олександра Габушева доправили у СІЗО Улан-Удэ. І планують повернути на батьківщину. Шамана підозрюють у скоєнні злочину на території Якутії. Про яке саме правопорушення йдеться, не повідомляють. Олександр Габушев у березні розпочав свою подорож із далекосхідного Якутська до Москви. Він мав намір вигнати Путіна з Кремля у 2021 році.